І ще один витір мистецтва, зроблений віничанами до Великодня, може потрапити до Національного реєстру рекордів. Тиждень тому у збірник українських досягнень увійшло пасхальне дерево. Тепер претендує на це писанка з квітів та серветок. Її зробили літні люди. В свою чергу соціальні працівники для них влаштували свято перед мерією. Лариса Бондар продовжує. 700 квіток із більш як 2000 серветок прикрашають цю писанку. Її виготовили, аби розважити літніх та самотніх вінничан. Працівники територіального центру соціального обслуговування разом зі своїми підопічними трудились майже 4 дні. Дівчата над прикрасами, хлопці над каркасом соціальної писанки. Саме перше це була ідея. Потім, як ці інженерні мислі були теж ціла куча, пробували так. Ми прийшли до цього варіанту. Великодню розвагу влаштували на Майдані Незалежності. Бабусям читали вірші і співали пісень. Підготували навіть театралізовану виставу про червону шапочку на новий лад. Костюми нам допомогли зібрати, тому що ми не мав кожного таких, де таких взяти сапоги, де таке все взяти, тобто ботіночки. От собаки в мене ципук, ошейник, я його взяла і думаю, ну вовже ж должен бути з ципком якимось. От ми і придумали. Ми якось так быстро, да. А потім сказали, нам треба, щоб був сучасний, як да. Це він. Ну ми думаємо, ну що візьмемо? Оці візьмемо. Потяжки. Червона шапочка сучасна. Має бути міні, коротесенька, юпочка, все. А це наше завідділення, Зінаїда Михайлівна. Анна, це ще її прабабусі. Жоден з присутніх не залишився без подарунка. Усім вручили великодні кошики. Такі ж дістануться і тим, хто за станом здоров'я не зміг відвідати свято. Пасочка, зефірчик, конфетки, писанка, крашенки. Все хороше. Дуже спасибо велике за подарунок. Мы делаем это для того, чтобы наши подопечные, которых у нас насчитывается около 7 тысяч, чтобы они знали, что они нужны нашему обществу, что они не забыли, что они могут в любое время к нам обратиться, мы услышим, увидим, поможем, расскажем. Самотні старенькі зізнаються, уваги та спілкування не вистачає. Зазвичай їхнє життя проходить у чотирьох стінах. Ми сидимо старі, сидимо вдома, нікуди не ходимо, то потрібно, щоб виходили на такі свята. Я, наприклад, в лоджі виходжу, ти собі дивлюся, як там футбол малий грають, особливо як починають маленькі грати, то вони такі обіз'яни, що старше робить, то собі. А так вийшла, пройшлася. Для тих, хто не хоче сидіти вдома, у терцентрі є гуртки. На святі свої перші роботи презентували фотолюбителі, які почали навчання цього місяця. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».